Софійки з голови фонтаном кров б'є. Ми всі в паніці, в шоці. Я закриваю її рукою голівку, щоб вже кров не остановити. Історію дев'ятирічної Софійки лікарі називають справжнім дивом. Уламок від касетного снаряду пройшов більше 11 сантиметрів крізь увесь її мозок від лобної ділянки до потилиці. Два дні дитина перебувала у комі. Зараз вона наново вчиться рухатися та починає розмовляти. Правий глазик коситься трошки, ну от чогось в неї лівий погано бачить, не можу так поняти. Праве ушко погано чує, це праву ручку погано вона піднімала, зараз трошки краще і розжимати її вже вона дуже, взагалі не могла розжати. Якби зараз краще. І права нога. Ну, потроху ж ми ж учимося ходити, тренуємося. Лікарі видалили уламки з мозку та перекрили уражену частину титановою пластиною. Надалі на Софію чекає тривала реабілітація. Уламок цього вибухового предмету застряг аж практично в задній черепній ямці. Тобто пройшов через весь мозок і пройшов через так звані серединні структури або стовбур головного мозку. В такій ситуації більшість пацієнтів взагалі не виживають, а якщо і виживають, то залишаються в так званому вегетативному статусі, тобто не можуть контактувати з оточуючим світом, а просто ну, функціонують, а їх годують, за ними доглядають, а вона може повністю розмовляти, контактувати. В неї є невеличка, незначна слабкість правій руці і правій нозі, але порівняння з тою травмою, яку вона отримала, це насправді чудо. Зараз з маминою допомогою дівчинка тренується рухатися. Малює, співає, грається з іграшковим котиком. З Софійкою працює психолог. Далі родина за сприяння волонтерів поїде до Нідерландів. Розкажи мені, що ти любиш найбільше робити? Малювати. А що ти любиш малювати? Україну. А чому? Не знаю. Може, ти любиш Україну? Угу. Світлана Кльосова, єдині новини на Суспільному. Миколаїв.